Господь мій пастир, тож у нестатку не буду. Навряд чи вбивць коли-небудь знайдуть. Френку, ти не винен у тому, що сталося. Ще як винен. Я мав бути поруч. Я покарав не ту людину. Щоб помститися за вбивство дружини та доньки, я беру обітницю мовчання. Це моя спокута. Досить жорстоко, ви не згодні?